Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алфиров. І я хочу з вами зараз поговорити про таке явище, як 9 травня, певну скрепу, і от розібрати її, і зрештою зрозуміти в тому числі, що ж Путін товариш хоче і цього року на 9 травня. Ну якщо доживе, звісно. Тому почну з першого: ну, 9 травня день незвичайний. Це одна з ідеологічних скреп цього руського міру. Ми знаємо це. Православна церква це перемога у Великій Отечній війні, ну і руська так звана культура, яка простягається навіть до похованого в Калінінграді калінінградського філософа Еммануеля Канта. Отже, 9 травня це скрепа. Як вона виникла, зараз я вам розкажу. А тепер що ж хоче Путін 9 травня. 9 травня він хоче провести в чергове. Парад. І 7 травня запланована навіть генеральна репетиція. Ну, про ці паради побідебеся, ми з вами знаємо в контексті їхніх так званих парадів у Донецьку та Луганську в 15-му році, коли наших повнених гнали. І в Москві так само має пройти такий саме парад. Що ж цікаво, цей парад нам пред'явить, що Путін покаже людям? Ну, я не здивуюся, якщо. На той момент ми вже переможемо, і ніякого параду не буде. Або не буде Путіна, а потім ми переможемо. Ну і, коротше кажучи, 8 травня проведемо в Києві загальну день пам'яті жертв насильського режиму і відсвяткуємо нашу перемогу. Але, зрештою, давайте все ж таки подумаємо про 9 травня. Зрозуміло, що щороку Путін запрошує гостей. Останніми роками до нього вже мало хто їде, окрім, ну ви зрозуміли цього. Який чотири плани по захопленню Білорусі відбив на картах, і ще певні лідери, але насправді Путін демонструє день 9 травня, демонструє свою зброю, і він чергово буде демонструвати. Але ці очевидно, що цього року він хоче демонструвати і носіїв, в тому числі побільше ну ядерною зброю носіїв. Тому це зрозуміло це де шантаж на світовому рівні. Що ж це за 9 травня? Ну, тепер коротку історію, і зараз ми все розкладемо разом із вами. Для Радянського Союзу, Совєтського Союзу, війна почалася 22 червня 1941 року. Так нам говорять самі радянські, совєтські та російські історики. Насправді всі забули, що в 1939 році Кремль та. Власне, Німеччина Берлин підписала таємні договори і домовилися в вересні 1939 року розділити Польщу 1 вересня 1939 року почалася офіційно почалася Друга світова війна, тим, що Німеччина напала на Польщу, а через 17 днів на неї ж напав і Совєтський Союз, і потім в Бресті один одному товариш комуніст і товариш нацист потиснули руки проте все це забулося, і головне було притягнути дату на 22 червня 41-го року, безперечно, щоб забути фінляндську кампанію, програшну, де там відхапало трошки території, але отримали так сильно по зубах в 1940 році, що оговтатися е, вже не змогли. Проте, звісно, для нас з вами, українців, е, ми маємо розуміти, що 1939 рік вересень можна рахувати як початок війни Другої світової, але ми з вами знаємо, що вже тоді. В березні-квітні 1939 року була проголошена Карпатська Україна, і саме її анексія військами угорськими, і призвела до того, що можливо і з цього треба починати Другу світову війну. Це було принаймні справедливо. Отже, війна почалася для Совєського Союзу офіційно 22 червня, за, за по, наступними роками історії. Ну, а от День Перемоги. Хм. Справа в тому, що. Е, Німеччина починала з початку травня готуватись до капітуляції. Е, совєтські війська підігнали під Берлин 2 мільйони вояків. В результаті операції наступальної е, близько 9 десятків тисяч е, вояків полегло. Е, загублено було дуже багато техніки, але так чи інакше Сталін намагався взяти Берлін і сказати, що ми перемогли. Те саме, що і Путін намагався зробити Бліцкрігом з 24-го, там десь на 26 лютого не вийшло. Проте Німеччина не поспішала здаватися і підписувати капітуляцію саме з Совєтським Союзом. Знаєте чому? Тому що німці бачили, що робить совєтська армія, що робить їхнє керівництво, і німці боялися підписувати капітуляцію з совєтами. І тільки виключно те, що там почалися домовленості з союзниками, було дозволено підписати цю капітуляцію світами з сьомого. Травня вона підписується е, з переходом на 8 травня, там чи свої писи. Але тут головне інше. Що насправді, 8 травня, Сталін, ще не отримавши документи про капітуляцію, визначає, що 9 травня буде день перемоги святкуватися. 8 травня там вже пізно вночі, так що це було там першого до ночі за Москвою. Підписується чергова чергово друга капітуляція Німеччини. Ну, і ви знаєте, починається там всеможливі Ті історичні зміни план Маршала, так, Німеччина на дві частини розділена. І от, не дивлячись на це, до речі, капітуляція підписана була в 45-му році, але мир, мирна угода між Совєтським Союзом та Німеччиною підписана була у 55-му році. І сам, сам акт перемоги, до речі, День перемоги святкувався до 48-го року, в 48-му вже перестали. І потім почав святкувати день перемоги в 1965 році, на 20-й десяток. Справа в тім, що ці перші дні перемоги це була дійсна радість, але яка ж радість, якщо загинули десятки мільйонів людей? Разом із тим, в містах було присутня величезна кількість інвалідів війни, які без ніг, без рук мали вже братське становище. І Совєтський Союз, до речі, з ними поступився дуже так, гуманно, як їм належить. Просто однієї ночі зібрало всіх нещасних інвалідів і вивезли їх з міст. Просто кого куди, до речі? Кого на 101 кілометр, кого на острови, кого на соловки і тому подібне. І це була теж така от гуманна місія з приводу своїх побідітелей від совєтського керівництва. Ну а, до речі, полонені залишилися. Так, от, полоненим з полоненим була цікава історія в контексті Побідобесія. полонені останні німці вийшли з Совєтського Союзу у 1956 році, відбудовували 11 років ну, після завершення Другої світової війни. До речі, у Британії у Штатів та У СССР було по 3 мільйони ну, там з гаком полонених німців. І от цікаво ще один момент, в тому, що якщо серед ці цифри трьох мільйонів в Штатах загинуло, так померло від хвороб 0,2% німців в Британії. Це 0,03% То в радянському Союзі понад третина німців померла від, від умов утримання в полоні. Отже, 9 травня. В 65-му році почав ідеологізуватися знову, бо, звісно ж, повбивали, повинищував всіх інвалідів, е, підросло покоління. Е, і, зрештою, третє це ну, скоріше так сказати, що покоління ветеранів, зрештою, пішло з політичної арени. Залишилися ці всі комуністи і все можливо інша свинота, які е, партки, були партійними. Діячами, які почали просто виходити на пенсію, влаштовувати собі святкові дні на крові інших людей. І от для Путіна сьогодні абсолютно є зрозумілим, що в його три... в логічній три... такій трияді, так, триголовій е... концепції русь... руського міра разом з православною іконочкою будуть нести портрет Сталіна, переможця, будуть нести ще там портрет Пушкіна. Ну, така от гідра буде насуватися, тож Справді, є аналітика про те, що Путін хоче за будь-який жертв знайти собі результат 9 травня. Ну, власне, як Сталін колись підписав указ про святкування 9 травня Дня Перемоги, коли ще з Німеччиною не було підписано самого договору про капітуляцію. Тож, отакі, друзі, цікаві розклади в історичному концепті. Єдине, що зауважу, 9 травня. Справді, сьогодні цей день абсолютно м, знищено в контексті історичної пам'яті, тому що ви знаєте, ці акції всеможливі про безсмертні полки, які вони почали робити, все можливо це побідабесія. 9 травня на сьогоднішній день, наприклад, жаль, починає просто бути одним з ментальних якорів рашистської ідеології, і не витримую, от, навіть просто здорової критики. Я переконаний, що ну такі дні справді. Бо багато з наших дідів, прадідів, будучи учасниками Другої світової війни, на різних кінцях абсолютно і на боках полегли. Тому, як і весь цивілізований світ, ми, звісно, згадуємо цей день як пам'ять про цих людей, але ж ні жодним чином не, не керуємо, знаєте, на могилах шашвичками і горілкою, як це сьогодні вже просто вийшло там в. Рашидорашизоїдній вже такій квазіцивілізації. Тож, друзі, путіну необхідний день 9 травня. Що він для цього дасть? Ми не знаємо. Що він для цього буде зробити. Не знаємо. Сподіваюсь, що закінчимо з цим набагато скоріше. І 9 травня на всіх телеканалах е, Росії побачить, як Путіна везуть в клітці на суд е, в Нюрнберг, в Гагу, е, в Бучу, в Харків. Суми подивимося, друзі. Всім дякую, хто був з цим відео. Я дуже дякую, що ви лайкаєте коменти, коментуєте. моє відео підтримуєте. Це дійсно класна боротьба. Я був здивований, що ну, дивуюся, ви мене підтримуєте фінансово. Я дякую, друзі, на, насправді, бо витрати є. І е, я хочу подякувати ще раз, що ви мене стимулюєте в своїх е, абсолютних коментарях, які всі-всі читаю. Дякую, друзі. Слава Україні! Збройним силам України, Національній гвардії, теробороні Азовцям, Маріуполь, тримаємося, і всім нашим волонтерам та всім всім порядним громадянам, які стали на захист нашої держави в будь-який спосіб, у кожного свій фронт з вами був історик Олександр Алферов.